Так, що там? Боже мій, де ви собі нагуляли такі речі дивні? Боже мій! О, Боже мій! Доктор, що у мене там? Скажіть, я буду жити! Скажіть, будь ласка, що там? Ви тепер будете жити без клізми, без цього фломастера, бо що він вам заміняв, не знаєте? А що це ви витягли з мене 5 хвилин тому? А щойно мій асистент так... Прямо звідти дістав 2 квитки, які ми розіграємо в наступній студії. Це квитки на Торвальда. Дівчина ходила з тими квитками 2 тижні. 2 тижні виношувала їх. На то, щоб... Так, ну все, наче все, нічого немає. Та ось іще. А, я знову? А це другий? Так, а ну чекай, щось гостря. Третій. Скільки їх? Все, можеш дихати. Ані лезуть на світ, льо. Так, все. Все, все. Ти поки положи. Слухай, зачитаю, що там.